Це вступне відео з курсу «Інноваційно-дослідницька діяльність науковця». Цей курс було розроблено для аспірантів, які вивчають гуманітарні та соціальні науки. Розпочати я хочу з декількох цифр. Отже, за роки незалежності в Україні 190 910 осіб отримали науковий ступінь. Переважна більшість з них – це кандидати наук. А давайте розглянемо, які саме дисертації захищаються в Україні. Зробимо це на прикладі конкретного року, ось 2019 рік, дані щодо захистів кандидатських дисертацій у цьому році. Ми бачимо, що було захищено 777 кандидатських дисертацій з технічних наук, 751 з юридичних, 618 з економічних, медичних і так далі. Ви бачите ці дані. Це чималенькі цифри. Однак, друзі, є ще одна цифра. А саме ось в чому вона полягає. В Україні тільки одна з трьох осіб, які поступили до аспірантури, доходить до захисту своєї дисертації. Друзі, мені б дуже хотілося, щоб ви, розпочавши навчання в аспірантурі, щоб ви змогли успішно дійти до захисту. Мій курс, власне, це одне з його головних завдань, мій курс, власне, для того і розроблений, щоб допомогти вам в цьому. Ну, давайте поглянемо, а що потрібно для того, щоб успішно завершити цей процес, дисертаційний процес? Ну, по-перше, необхідно провести дослідження. Далі, необхідно викласти результати дослідження. А де викласти? У наукових статтях, у наукових конференціях та ще у тексті власної дисертації. Мій курс, він, власне, і дозволить вам зробити це успішно. Ось ви можете побачити, щодо проведення дослідження. У нас є тема планування роботи над дисертаційним дослідженням. Рік за роком ми розпишемо, що необхідно робити. В перший рік навчання в аспірантурі, що необхідно робити. Другий, третій, четвертий. Ми розпишемо це таким чином, що ви нічого не забули. І статті, що були написані, і опубліковані, щоб і апробація була, щоб і текст був. Головне текст, щоб був вашої дисертації. Далі, що стосується теми наукового дослідження. У нас буде окреме обговорення питання, а як вибрати тему дослідження. Від цього дуже багато що залежить, власне, ваші подальші перспективи. Від цього залежить актуальність, від цього залежить новизна, від цього залежить значущість. Це дуже важливо. Вам необхідно відповідально підійти до питання вибору теми власного дисертаційного дослідження, якщо ви розраховуєте, звісно, на успіх. Далі, пошук наукової інформації. Звісно, ви маєте читати, ви маєте дуже багато читати. Однак тут є певні особливості, тобто необхідно працювати з джерелами, яким можна довіряти. Необхідно працювати з джерелами, які, власне, є репрезентативними щодо вашої тематики дослідження. У нас буде заняття, де ми розглянемо сучасні інструменти пошуку наукової інформації. Далі, що стосується методології, оце питання ми будемо довго вивчати. У нас буде ціла низка занять, де ми з вами будемо розбиратися у вітчизняних традиціях, які стосуються методології, бо захищатися більшість з вас буде саме в Україні. Далі, ми будемо вивчати сучасні тенденції в розвитку методології за кордоном. Ми з вами будемо вивчати методи, які стосуються кожного етапу проведення наукового дослідження. Далі, у нас ще одна важлива тема – науково-дослідницька діяльність в аспірантурі. Справа в тому, що науково-дослідницька діяльність в аспірантурі має певні особливості. Ви маєте не просто провести дослідження, вам необхідно ще і виконувати певні формальні обов'язки, дотримуватися певних термінів виконання робіт. Це все необхідно знати. Далі, ще що необхідно робити – вам необхідно знати, як викладати результати дослідження в наукових статтях і робити це ефективно. Щодо цього у нас буде відповідна тема. Ми будемо досліджувати, як структурувати наукову статтю.
будемо досліджувати, які вимоги щодо змісту наукової статті, будемо розбиратися в тому, як має бути підібрана література для наукової статті. Ми будемо вивчати певні речі, які стосуються різних типів журналів. Тобто це будуть і журнали групи Б, і журнали групи А. І ось, до речі, ще важлива тема у нас буде методики вибору журналу для публікації результатів наукового дослідження. Тобто мало написати статтю, необхідно ще правильно вибрати журнал, щоб там, по-перше, прийняли вашу статтю, а по-друге, щоб цей журнал відповідав тематиці вашого дослідження. Звісно, щоб це був не просто там якийсь журнал, а щоб це був такий журнал, який не соромно показати опонентам, вашому науковому керівникові. Ці речі ми з вами розглянемо. Далі, третій момент – викладати результати дослідження на наукових конференціях. У нас буде одна невеличка тема, однак це теж необхідно не опускати з уваги. Тобто, як ефективно виступати перед аудиторією. До чого готуватися, якщо ви хочете взяти участь у науковій конференції. Які є різновиди виступу. Це все ми з вами розглянемо. Далі, четверте, це як викладати результати вашого дослідження у дисертаційному тексті, у тексті вашої дисертації. Це не просте питання, ми будемо декілька занять це розглядати. По-перше, тут будуть і певні формальні вимоги, тобто, що має за чим слідувати, як саме, який обсяг це буде. Однак, крім цього, ще основну увагу ми приділимо змістовним вимогам. Тобто, а як писати так дисертацію, щоб опонентам та рецензентам було якомога менше роботи, читаючи ваш текст. Щоб вони бачили там, власне, те, що має бути у справжньому науковому дослідженні. Ці речі ми з вами розглянемо. Далі, хочу сказати, що цей курс, він, звісно, стосується не тільки діяльності аспірантів, як дисертантів. Ми розглянемо наукову діяльність в більш широкому контексті. Завдання нашого курсу – це допомогти сформувати дослідницькі компетентності як такі. Тому цей курс буде працювати на формування цілої низки дослідницьких компетентностей. Що я маю на увазі? Дослідник має бути обізнаним щодо умов ведення інноваційно-дослідницької діяльності в Україні і світі. Дослідник має знати про можливості знаходження фінансування наукових проєктів. Дослідник має вміти брати участь у міжнародних наукових проєктах. І нарешті дослідник має, обов'язково має бути доброчесним у своїй науковій діяльності. Звісно, ці речі ми з вами розглянемо. Що саме ми з цього курсу можемо взяти для цих моментів? У нас буде тема «Наукова діяльність в світлі норм законодавства України». Звісно, необхідно знати, які є законодавчі вимоги щодо того, як вам, як науковцям, працювати. Це ми будемо вивчати. Крім цього, ми розглянемо в більш широкому контексті, які тенденції є в сучасному світі щодо науки, яка роль у інновацій. Ці речі ви маєте знати. Ми будемо слідкувати за новітніми тенденціями в цій сфері. Що стосується фінансування? Друзі, грант, науковий грант можна отримати. В нашому університеті є чимало колег, які змогли це зробити. І ви теж зможете це зробити, якщо будете слідувати тим рекомендаціям, які є. Тобто, у нас буде тематика, де ви розглянете, як брати участь у конкурсі молодих дослідників, який відбувається в Україні за допомогою нашого міністерства. Далі ви будете вивчати також, як писати, готувати документи для участі у грантових програмах міжнародних організацій, таких як Erasmus, такі як Fulbright. Ми розглянемо з вами саме з практичного боку ці речі. Я впевнений, що у когось з вас вдасться це реалізувати на практиці. Далі, що стосується міжнародних наукових проєктів? Тут ми розглянемо декілька аспектів. Ну, по-перше, якщо ви хочете
опублікуватися у престижному журналі, який входить у Scopus Web of Science. Дуже корисним є, якщо є певна колаборація з дослідниками різних країн. Ось це ми будемо вивчати, як молодому досліднику вийти на контакт з колегами за кордону, як організувати цю міжнародну колаборацію. Ми будемо розглядати конкретні кейси, як це зроблено в нашому університеті. Далі ми з вами розглянемо речі, які пов'язані участі у більш широких міжнародних колабораціях, різного типу наукові проекти. Знову таки, який у нас буде метод, ми будемо вивчати кейси, успішні приклади того, як це вже робляться. Далі, що стосується доброчесності, ну це просто, це не обговорюється, це необхідно знати. Тобто необхідно знати, як буде доброчесним при публікації результатів, як буде доброчесним у проведенні дослідження. Тут є певні речі, на які не так вже часто у нас звертають увагу, але необхідно це робити. Знову таки, соціальна відповідальність вченого. Ми будемо тут орієнтуватися на вимоги, які є в Європейському Союзі. Ось ці речі ми з вами розглянемо. Хочу звернути вашу увагу, що, звісно, у нас будуть не тільки лекції, у нас буде багато, у нас досить потужний блок практичних занять буде. І ці практичні заняття, вони будуть мати певну особливість. Тобто я буду давати певні завдання, однак ці завдання будуть стосуватися не просто взагалі якихось там питань, а вони будуть стосуватися конкретно ваших дисертаційних досліджень. Тобто виконуючи ці завдання, ви не просто будете там отримувати певну оцінку, виступати, ні, ви ще будете просуватися маленькими кроками, але просуватися у підготовці вашого власного дисертаційного дослідження. Зокрема, ви будете шукати інформацію для свого наукового дослідження, ви будете розробляти методологію власного наукового дослідження. Всі ці речі ми будемо саме робити разом на семінарських заняттях. І це буде, сподіваюся, вам корисно і цікаво. Знову таки, у нас будуть і питання, які стосуються проблемних ситуацій наукової співпраці. Ми це розглянемо. Далі, що стосується джерел? Ну, взагалі-то джерел дуже багато з цього курсу, але потрібно щось розпочинати. Повний перелік є на інтернет-сторінці цього курсу. А ось з чого розпочинати? Ось чого. Чудова книжка «The Craft of Research». Ця книга написана провідними фахівцями, власне, з методології наукового дослідження, як організовувати процес написання дисертації. Це, власне, ви тут зможете побачити. Далі, необхідно знати законодавство щодо науки. Ось закон України про наукову і науково-технічну діяльність. Необхідно це прочитати і знати. Далі, я рекомендую на Курсері передивитися чудовий курс, який розроблений французькими фахівцями з Ecole Polytechnique. Це, власне, до речі, він англійською мовою, ними записаний. Ви зможете це приглянути. Отже, він називається «How to write and publish a scientific paper». Там йдеться, знову-таки, про практичні аспекти, як підготувати статтю таким чином, щоб вона відповідала вимогам провідних престижних наукових журналів. Далі є ще один корисний ресурс – це Elsevier Researcher Academy. Там багато матеріалів, велика частина з них є в вільному доступі. Це і друковані матеріали, це і відео. Ці матеріали вам допоможуть зрозуміти, як працює, так би мовити, доросла, сучасна наука. Ви побачите, власне, які рекомендації провідних світових фахівців щодо того, як проводити власне наукове дослідження, як шукати інформацію, як публікувати результати вашого дослідження. Так, що ще? Ну, ось джерела щодо цифри, які я сьогодні наводив, ось з цих джерел вони взяті. Далі, власне,
Я хочу сказати, що займатися, працювати над цим курсом не так же буде вам і легко, бо буде багато нової, багато непростої інформації, з якою необхідно буде працювати дуже активно. Курс дуже насичений, всі теми важливі і необхідно буде приділяти багато цьому уваги. Однак, не дивлячись на те, що це буде непросто, однак я впевнений, що це буде корисно для вас. Якщо ви хочете успішно пройти цей процес, дисертаційний процес, якщо ви хочете стати ефективним науковим дослідником, то мій курс зможе вам допомогти в цьому. Це практичний курс, який, сподіваюся, буде справді корисним для вас. Отже, побачимося.